О Боже, яка бачина, не люблять мене мужчини, бо в мене на морді морщини. Марія Васильівна, ви в якому стані прийшли на роботу? Толік, а тебе не вчили вставати, коли завуч в кабінет заходить? По-перше, не Толік, а Анатолій Петрович, директор школи. Вибач, Толян. Ви як зі мною зараз розмовляєте, а? Вибачте, Толян! Значить так, зараз же і негайно пішли і прийняли холодний душ мені. Пішли зі мною. Куди? В душ загрієш, бо він холодний. Нікуди я не піду. Ото правильно, ото правильно. Наш ти мені там здався, тим більше душ холодний, а ти в гарячому не алло. Що-що? Вчи дітей хорошо. Слухайте, я попрошу зараз прикрити ваш свій чорний ротик, бо я можу зробити так, щоб ви з тої школи вилетіли мені. Ого, який грозний! 2 роки тому зробив, щоб залетіло, тепер, щоб вилетіло. Ну все. Що ви цей? Але щоб то було не було перший і останній раз. Добре, більше таке не повториться. Даю слово вчителя року. Ви не вчитель року. Вчитель півроку? Ні. Вчитель хард-року! Так успокойтеся! Подивіться вікно, подивіться. 1 вересня, скільки дітей зібралося, а ви? 1 вересня, як я люблю 1 вересня. Сьогодні буду мати вагон квітів, а от на день народження ніхто мені квіти не дарує. То чого? Бо я люблю золото. Боже, а сьогодні ще з вами хотіла поговорити голова батьківського комітету. Хто? Та не буду я з нею ні про що говорити. Як хочете, вона там 8000 на штори хотіла здати. О, не така вона вже і крашена. Подивіться на себе. Я надіюсь, вас хоч такою діти не бачили, ні? А в нас що? Школа для сліпих чи що? Значить так. Зараз же йдете додому, а завтра я зроблю вигляд, що того всього не було. До побачення. Щоб зробити вигляд, що нічого не було, треба, щоб щось було. Не поняв. Йди сюди, маленький.